Третє місце за кількістю нових випадків на COVID-19 серед європейських країн. Станом на ранок 9 березня посіла Україна. Такі дані з'явилися на статистичному сайті worldometer.info. Випереджали нас тоді лише Італія та Польща. Сайт оновлюється в реальному часі, і вже по обіді Україна опустилася на 6 місце. У світовому рейтингу ситуація інша. Зранку Україна була на 11-му, о 2 дня піднялася на 8-й щабель. Тут лідирують Чехія, Польща та Росія. Тенденція останнього тижня, зазначають у МОЗ, демонструє, що нашу країну третя хвиля пандемії таки не оминула. Бачимо зростання, якщо порівняти з позаминулим тижнем, де було трішки більше, ніж 44 тисячі. Тобто майже на 10 тисяч більше хворих ми зафіксували, вновиявлених хворих ми зафіксували за минулий тиждень. Чи принесе третя хвиля за собою і третій локдаун – питання поки відкрите. За словами прем'єр-міністра, це можливо, якщо більшість областей опиняться у червоній зоні. Наразі таких – 4. І якщо ми ще на минулому тижні говорили про те, що дві області були віднесені до червоної зони епідемічної безпеки, то вже на сьогоднішній день 4 області в країні віднесені до жорсткого карантину, і 9 областей перебуває в помаранчевій зоні, і в тому числі місто Київ. Дніпропетровщина поки тримається у жовтій зоні. За останню добу у нашій області виявили 151 хворого на COVID-19. Україну дійсно охопила чергова хвиля пандемії, переконаний генеральний директор обласної лікарні імені Мечникова. Ця госпітальна база приріст хворих відчуває. Кількість людей, які поступають в лікарню Мечникова в важкому стані, збільшилося. Зараз 94, більше 20 в відділеннях реанімації, дуже важких, на апаратах. А це ті цифри, які були на початку і всередині другої хвилі. Експертка з епідеміології Ірина Андрієва в ефірі 9 каналу зазначила, будь-який вірус має сезонні спалахи восени та навесні. Тож черговий виток активності коронавірусу закономірний. Тут нічого случайного бути не може, нам звісно. Це єдине, що вже достатньо багато звісно о розпространенні інших різних вірусних інфекцій. Ми ці волни, підйоми убрати не можемо. Але путем внедрення определених мероприятий ми можемо знизити інтенсивність цих волн. Тобто вони будуть, але не такі високі. Кирило Бережний, Руслан Герасименко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.